Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі Уніан ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні будемо говорити про річницю прем'єрства Арсенія Яценюка, досягнення та провали двох урядів під його керівництвом. Розібратися в цій темі нам допоможе український політик, екс-міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що завітали. Дякую. Що ж, Арсеній Яценюк вже рік керує українським урядом. Чим відзначилась ця робота до дострокових виборів Верховної Ради і після? Ну, треба все ж таки розуміти і бути об'єктивним. Багато претензій до пана Арсенія сьогодні, мабуть, не тільки в мене, там, я не знаю, але й в наших людей. Але треба все ж таки перше розділяти два уряди. Перший постмайданний цей уряд, ну, власне кажучи, я не хочу його взагалі вже принижувати, але він був достатньо, на жаль, трагікомедним, от як на мене, розумієте? Знаєте, цей перший уряд отримав неформальну назву «Уряд камікадзе». Ну, це ніякі вони не камікадзе там були, вони самі собі їм так хотілося. Це така гра, така, ну, Арсенія Петровича, ми ж бачимо, що він такий фронтовік, такий... Тобто, таку метафору ви не виконали. Ну, вони, ну, які вони там камікадзе? Вони там клоуни переважно, в більшості були, вибачте. І вони стільки наробили дурниць, прикриваючись оце з дуже розумним там виразом обличчя. От як Янковський, пам'ятаєте, казав, що всі глупості в мірі діляться з очень умним вираженням лица. Улибайтесь, господа. Ну, я не хочу навіть все аналізувати, бо зрозуміло, що були дуже серйозні і економічні проблеми. І ми розуміємо, що і в Нацбанку тоді перші такі негаразди почалися так само, бо не можна розрізняти роботу уряду від роботи Нацбанку, і ми бачимо, чим воно все закінчилося. Ось я можу сказати, що не було зроблено от за рік, що не було започатковано, що можна було зробити, от по своїй, так би мовити, кафедрі, бо в першу чергу, безумовно, я дивився, чи розуміє уряд і відповідний блок, куди рухатись в плані енергетичної реформи, в плані реформи житлово-комунального господарства, і чи закладені правильні певні базисні речі, які, власне кажучи, далі треба продовжувати. Бо другий вже уряд, ви бачите, він більш професійний, це я однозначно визнаю. Але що стосується тієї ж самої житлово-комунальної реформи, то мене злякало, наприклад, те, що нинішній міністр, він же віце-прем'єр, він, коли його представляли, сказав, що він буде продовжувати ту реформу, яка була започаткована до нього рік тому. Ну, як на мене, мій фаховий аналіз, те, що ніякої реформи не було започатковано взагалі, а навпаки, були прийняті дуже фатальні для розвитку житлово-комунального господарства закони. Такий є 1198, це взагалі закон, який підірвав навіть такий зибкий баланс, який на той час існував. І в першу чергу його, до речі, кияни відчули на собі, коли їм запропонували змінити всю систему договорів і всю систему стосунків з постачальниками житлово-комунальних послуг. Стара хоч якось функціонувала, нової взагалі не створена, і вона більш того тупікова. І от я вже, як, ну, повірте мені, я працював і в уряді декілька разів. Я можу сказати, які там базові помилки були зроблені. Перше, не було відповідного першого віце-прем'єра, який мав би закривати, ну, фактично, першу чергу економічний і енергетичний сегмент роботи уряду. Обов'язково мав би бути, враховуючи те, що в нас немає, по суті справи, оптового ринку енергії, немає оптового ринку газу, немає регулятора справжнього. Тобто там мала бути дуже потужна людина, яка би своїм авторитетом збалансувала стосунки в енергетичному сегменті. Це був от перший дуже такий вагомий, ну, помилка структурна, як на мене. Друге, я категорично не сприймаю поєднання посад віце-прем'єра з міністром профільним того міністерства, де, власне кажучи, я працював. Або ти віце-прем'єр, і ти куруєш децентралізацію, місцеве самоврядування, будівельну, державні житлові програми, реформу житлово-комунального господарства, або ти міністр. Якщо ти і те, і інше, то не буде ані віце-прем'єра, ані міністра. І я можу нагадати досвід попередніх урядів. Коли пан Рибак намагався бути віце-прем'єром, коміністром, пан Тихонов був віце-прем'єром, він же міністр, це все були провали. І оце такі речі, які, ну, як на мене, вони сьогодні призвели до того, що, да, зрозуміло було, що буде рано чи пізно підвищення тарифів. Але ж ми бачимо іншу дуже негативну річ, і не одну. Перше –
немає довіри до тарифної політики. У нас два сьогодні центри недовіри. Ну, нещодавно було три, але кадрова зміна відбулася в Генпрокуратурі. І ми бачимо, що новий генпрокурор достатньо активно буде поновлювати довіру до прокурорської державної машини. Вона має бути дуже потужна прокуратура, бо злочинець має відповідати. Другий центр недовіри, на превеликий жаль, це Національний банк, ми сьогодні констатуємо. Я не фахівець, розумієте, може дійсно, ну не все так погано і так непрофесійно було зроблено пані Гонтаревої, як це сьогодні в суспільстві сприймається. Але ж така тотальна недовіра до таких шалених коливань цього курсу, ну вона ж по суті підірвала довіру сьогодні до курсу. І ніхто не може, ну підійміть там півроку назад заяви того ж самого президента. Економічно обґрунтований курс має бути 10. Потім там 20, потім 25, потім 35, потім 25, сьогодні 5. Ну, довіри вже важко буде повернути, зрозуміло, що треба пересмикнути щось. І третій центр недовіри тотальної – це тарифна політика в енергетичній сфері, в першу чергу, і відповідно в сфері житлово-комунальних тарифів. Ну, вибачте. Тож, в принципі, чи можна стверджувати, що за рік країна майже не просунулась у бік проведення заявлених реформ? Я не побачив цих реформ, розумієте? Я побачив, певні декларації, де реформа не може бути просто декларативною. Бо якщо навіть брати того ж самого класика реформатора сучасного Бальцеровича, він 4 основні принципи висував до проведення реформ. А що на вашу думку? Це наявність політичної волі. Є проблема, ви знаєте, є. Бо в нас, ми бачимо, сьогодні є якась політична воля з президента і є якась політична воля в прем'єра. Але немає синергії цих двох політичних воль. Вибачте за тавтологію. А є навпаки, якась вже протидія. Це дуже погано. Зрозуміло, що тут закладена проблема Конституцією, яка, ми пам'ятаємо, п'ятий рік, і період там помаранчевої команди, вона не спрацьовує. Це Конституція не для нас. Другий фактор по Бальцеровичу – це наявність команди однодумців в уряді і виконавчій владі. Велике в мене питання. Я не сприймаю цей тотальний бізнес-десант на посади керівні в міністерствах і в системі державної влади як нормальне явище. Я можу погодитись, що справжній бізнесмен дійсно мав би очолювати, скажімо, залізницю, там НАК «Нафтогаз», тобто господарюючі суб'єкти. Дійсно, там дійсно треба платити дуже хорошу зарплату і брати топ-менеджерів. Але коли бізнесмени середньої роки приходять в міністерство на ключові посади, в губернії на ключові посади, в регулятор Національну комісію беруть 24-річного хлопця, менеджера середньої руки, який взагалі не має ніякого відношення до енергетики. І кажуть, оця людина має здійснювати державне тарифне регулювання монополій. Ну, вибачте, за Станіславським я не вірю. Оце друге велике питання. Третій, за Бальцеровичем, це наявність фахових експертів. Бо абсолютно зрозуміло, що далеко не всі кращі уми, що України, що інших, так би мовити, експертного середовища, що вони сьогодні можуть працювати в уряді. В нас така політика 20 років була, я вам відверто скажу, що всі, хто з головою, вони відторгалися цією урядовою командою. Бо, як правило, там виживали люди не самодостатні, самостійні, які можуть свою точку зору відстоювати, а навпаки, гвинтики. Отам гвинтики повиживали. Але треба ж залучати, і вистачає сьогодні, я розумію, що навіть найкращі уми, може, і не в нашій країні, а, на жаль, в Сполучених Штатах, або в Європі, або в інших країнах. Але і тут є фахівці, які сьогодні, просто вони не затребувані, їх потенціал не затребуваний. Оце третій великий фактор. А четвертий – це головний за Бальцеровичем. Бо він чітко каже, і я повністю підтримую, ключовим фактором будь-якої реформи має бути довіра людей до того, що відбувається. А ось тут найголовніша проблема, про яку я сьогодні говорю. І на вашу думку, як виправляти цю ситуацію? Довіра. Починаємо назад розкручувати. В першу чергу повернути довіру людей до політики Національного банку. Я хочу вірити, що Національний банк – це не якийсь карманний ручний регулятор, який гнобить окремі банки на користь інших банків. Я не хочу вникати в розбірки банківські і міжбанківські. Зрозуміло, скільки там всього наворочено. Але я хочу довіряти Нацбанку.
Ну, ви знаєте, тут, мабуть, краще є професійні люди, які би запропонували саму систему роботи Нацбанку, але мені здається, вже дуже багато помилок нароблено. Дуже багато помилок нароблено і недовіра людей. Ну, вибачте, як сам особисто, як я можу довіряти банківській системі, якщо мій депозит сьогодні, з якого я мав би жити і дітей своїх навчати і кормити, мені банк, так би мовити, не обслуговує цей депозит, і я не знаю, що з ним робити. І я бачу, не можу повернути ані гроші. А далі я бачу, скільки таких людей з різними сумами, і в кожного своя особиста трагедія. Це перший центр повернення довіри. Безумовно, головним мав би стати і судова система, і право, і справедливість, так би мовити, і органи правоохоронні. Ми бачимо, скільки тут ляпів, і на превеликий жаль, не відбувся, як генпрокурор пан Ярема. Розумієте, це суттєва помилка виявилася, але ж ми хочемо так само, ну, переконатися, що корупціонер рано чи пізно потрапить за ґрат. І що його не буде випущено за, вибачте, я не хочу, це сумна подія, зрозуміло, але якби не було такої вакханалії суддівської, то не випускали би за гроші людей з-під варти, і вони би були живі, деякі з них, ви розумієте, про що я говорю. Величезним фактором сьогодні повернення довіри має стати повернення довіри до тарифної політики. Так, ми розуміємо, що ціни мають зростати, в першу чергу, на енергоносії, на електроенергію, на газ і, відповідно, на воду, на тепло. Але я сьогодні, як фахівець, вам беруся стверджувати, я особисто не довіряю жодному тарифу і жодній ціні, яку мені сьогодні пропонують. Ціна на газ, залізте в інтернет, заява пана Яценюка двохрічної давнини. Ціна на газ українського видобутку має бути $70. Ну, це легко перевіряється. $70 і газу українського вистачає повністю для того, щоб закрити населення. Тобто треба ще трішки додати для теплокомуненерго. І мала би, ну, така якась ціна, ну, називаємо там 100, 120, 130 доларів. Ну, це ж не ті речі, які сьогодні нам озвучили. Розумієте? Таких заяв нароблено дуже багато. Пан Коболєв за останні півроку. І втричі казав, що це підвищення, це економічно обґрунтовано. І в 5, потім з'явилися цифри в 7, потім в 8. Хлопці, краще це робити в кабінеті, розумієте? Про ціну на газ мав би говорити регулятор. Не пан Коболєв і навіть не пані Гонтарєва, яка вирішила так само нам на всю країну озвучити параметри цінові ціни на газ і ціни на тепло. Безумовно, і величезні проблеми в тарифоутворенні на тепло, починаючи з міста Києва, бо Київенерго – це держава в державі. Вона просто сьогодні, ну, знущається. Я бачу, що сьогодні відбувається. Вона знущається над київською владою, вона знущається над киянами. Це закінчиться погано. Давайте повернемось до постаті Арсенія Петровича. Ви нещодобно трохи раніше сказали, що є певне протистояння між президентом і прем'єром. Даючи нещодавне інтерв'ю українським ЗМІ, Арсеній Яценюк знову демонстрував свої амбіції у майбутньому зайнятті президентського крісла. Однак зараз слід зайнятися безпосередньо прем'єрською роботою, існує така думка. Чи стане стабілізація економіки шансом для прем'єра наростити електоральні м'язи наразі? Знов таки, це, як на мене, вже дуже багато зроблено помилок. Безумовно, будь-яка стабілізація, вона піде на користь і на підвищення рейтингу. Але чи пробачать люди ось такі, розумієте, рік повної такої шарахання, це важко сказати. Я таку вам історичну аналогію наведу. От коли Черчилль, ну, разом, безумовно, з коаліцією, але це була дуже потужна людина, коли він виграв разом з Радянським Союзом, з Сполученими Штатами, Другу світову війну, і він не виграв вибори його партія, і він було відправлено його у відставку з посади прем'єр-міністра. Бо англічани не пробачили все ж таки йому ось ці дуже важкі роки бомбардувань, там, економічної блокади цієї, розумієте? Бо вони були налаштовані, їм обіцялося зовсім інше. От бачите, це Черчилль. А в нинішній ситуації, ну, пан Яценюк, ну, я його дуже поважаю, але він далеко не Черчилль. І, безумовно, нам, ну, для проведення успішного реформ не вистачає фігури історичного масштабу а-ля Черчилль або Деголь.
або Аденауер, або Рузвельти часів Великої депресії. Ось тут, мабуть, ну така ключова проблема, що лідера реформатора в країні, ну на превеликий жаль, знов вакансія. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був український політик, екс-міністр ЖКГ Олексій Кучеренко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.